Друзі, всім привіт! Зараз хочемо зняти і показати вам, які покращення в школі ми зробили. Я знаю, що ви любите цю рубрику, а є ті люди, які за нами підглядають. І ми вам покажемо зараз, що прикольного і класного ми зробили. Тому що, перш за все, у нас все повинно бути комфортно і якісно. Дивимося на покращення, які ми зробили в нашій школі. Ми до цього йдемо регулярно і ділимося цим з вами. Все, пішли, покажу зараз і розкажу, що у нас. Тут ми починали, якщо пам'ятаєте, дуже давно ми починали, робили драбину, сходи. Робили, не знали, як це зробити, тому що, блін, так як ми зробили, я скажу так, от зробили, як вийшло, да? Але на самом ділі дуже прикольно ми все продумали, тому що я ще не можу сказати, що буде на цьому місці з дороги ще. Це сюрприз, якщо ви будете наблюдати, ви подивитеся. Цього нема в світі аналогів. Ми готуємо просто ядерну бомбу в світі собак. До цього ще ніхто не прийде. Років 10 точно, а то й років 20, якщо б ми цього не придумали. Ми придумали бомбічну штуку, і потім ви це все побачите. Просто штука буде бомбічна. Два етажі ми вже утеплили, затягнули, зробили ремонт. Перший етаж у нас підсобочка для тренерів, там, де вони перевдягаються. Другий етаж – це буде, де можна буде придбати нашу сувенірну продукцію. Хто захоче, можете замовляти в інтернеті в нас. Зсилочки ми залишимо на свій сайт. Пишіть, замовляйте чашечки, всякі ніштячки для собак. Це все у нас буде. І на третьому етажі у нас YouTube-кімната для прямих трансляцій чи онлайн занять. Там все теж уже зроблено для того, щоб комфортно займатися онлайн чи просто знімати для вас контент для Ютубу. Так, ну що, пішли ми далі. Вийдемо на ту сторону. Це таку зробили, тут можна покурити, посидіти, попити чайочок, поспілкуватися. Сюди виходимо обережно. Бамс. Якщо ви збираєтеся у відпустку, залишайте свою собачку у нас, за нею будуть доглядати, годувати, гуляти з нею. Виберете клас утримання для своєї собаки, є як для службових собак умови, так і для декоративних собачок. Велика територія для вигулу, в нас є великий майданчик групи соціалізації. Робіть правильний вибір, а ми допоможемо на професійному рівні. Обережно виходимо, тут у нас ліса, покажи, що тут важко зараз виходить. Хлопці працюють. Хочу сказати ще одну річ. Ми співпрацюємо завжди тільки з професіоналами, щоб ви розуміли, що це зроблено за 4 дні. Виставлені ліса, пінопласт закріпили, затягують. Оце четвертий день хлопці роблять. Щоб ви розуміли, вони красавчики. Раз, два, три і все готово. Тепер по-іншому виглядає. Якщо у нас буде десь фото чи відео того, як це виглядало до, ми вставимо. Якщо не забудемо. Тому із покращень школи, чекайте, скоро пофарбуємо цю частину. І плюс ми трішечки перефарбуємо наш фасад, тому що вже пройшло 6 років і він трішечки вигорів. А ми хочемо, щоб картинка завжди була яскрава і якісна, тому будемо покращувати. Що далі? Ми зробили вже половину огорожі нашого майданчика, де займаємося з собаками. Дивіться, ви пам'ятаєте, тут були просто колеса, тепер зараз є паркан. Саме головне, щоб ви розуміли, що хтось думає, та що там його будувати. Дивіться, давайте говорити чесно, що таке зробити цей паркан. 250 тисяч гривень на секундочку під час війни. Тому це робиться для того, щоб ще комфортніше гуляти тут з собачками. Скоро ще зробимо одну частину, закриємо. І це ви дізнаєтеся, що готується за проєкт. Поки що тут майданчик для навчання собак. Він і залишиться, він безкоштовний. І, до речі, якщо у вас є собака, ви знаходитеся в Київській області, ви завжди можете приїхати до нас на навчання. Час може змінюватися, але кожну неділю безкоштовний майданчик для навчання собачок у нас в школі для собачок Дред. Діліться цим відео, діліться цією інформацією, буде дуже корисно для тих, в кого є собаки і нема коштів для того, щоб займатися. Це ми зробили під час війни для людей, щоб всі могли займатися зі своєю собачкою, отримувати класні знання в самій крутій школі і ще й безкоштовно. Ну, це наша така місія, ми це планували, ми це робимо. Тут буде готуватися теж проєкт, про який я зараз не можу говорити, тому що ви його побачите трішечки пізніше. Це буде найкрутіше місце в Україні, а може і в Європі. Побачите. От побачите, дивіться. Я не можу говорити, тому що, знаєте, як ми перед тим, як це робити, ми самі собі сказали, поки ми не зробимо, нічого розповідати не будемо.
Це не просто, що ми там відтягуємо, да, там якийсь маркетинговий хід, от побачите, ми там робимо. Повірте, це, я кажу, ядерна бомба в світі собак, і ми її зробимо. Це буде топчик, просто топчик топчиків. Цього ніхто ніколи навіть не думав робити і не зможе робити. А ми це планували більше року, і зараз ми розпочали це робити. А що, я поки сказати не можу. Друзі, всіх обіймаю. Дякую вам за вашу увагу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, напишіть в коментарі, чи вам подобаються наші покращення, що ви хотіли побачити, чи що нам покращити ще в нашій школі. Може, є якісь пропозиції, пишіть. І, до речі, нам потрібні будуть ще тренера, люди, які будуть вигулювати собачок. У нас завжди є відкриті вакансії, тому що ми будемо розширятися по всій Україні, а потім і Європі. Пишіть, якщо ви хочете своє життя зв'язати з собачками, пишіть нам, ми вас чекаємо, обіймаємо і чекаємо вас в наступних випусках. До побачення!